Сьогодні, на день народження нашої країни, на День Незалежності, мені дав Бог пісню. Пісню про нас. Я вдячний телеканалу «Україна», що я маю право її презентувати саме сьогодні для вас. Зустрічайте, вишиванка! Люба моя Україно, вітаю нас з цим величезним святом. Всім щастя, миру в небі, миру в кожну душу. Зі святом, Україна!